на листочку. Ну, немного видим. Дальше. Я? Yeah. Я. Яю. Так. Видим, висим. Так. Тутели. Так. Яю. Так. Тре. А что за бату цифры? Ломайно. Анечка, умничка, не стесняйся, говори. Мы с тобой, мы рядом. Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя. Я чуть-чуть Анюта, не стесняйся, можешь подойти и обнять. Смотри, дети, давайте все обнимемся. Посмотрите, вот он, тот, кто вас спас. Не зря позывной ангел, правда? Юрий Леонидович, вам слово. Там не нормально. Не, я не пьяный, я такой трошки пиво выпил. Добре, я скоро же йду. Танюш, ты спишь? Скільки время? 3 часа ночи. Пошли пиво допьем. Ты шо, яке пиво? Ну, не знаю. Ти що хочеш? Та хочу. Ну, давай. Там у лісі ковбаска лишила. І хлібчик. Будемо робити бутики. До гарячі. Ну, пішли. Пішли. Пиво ковбаску. Капібара. Капібара. Капібара, капібара, капібара. Да покажи мне, блядь, просто, сука, рукой, блядь, куда, сука, какую нахуй кнопку, блядь, нажать? Где? Где, сука, эта ебаная рация, блядь, включается в этой ебаной кроватой рухляди, сука? Вот она. Задержка уже, блядь, пиздец. Включена, блядь, ебану. Уважаемый пассажир, прошу прощения. Мамо, а чому ти додала мій номер телефону у чорний список? Бо з твого номера йшов спам. А що таке спам? Поповни мені рахунок, треба здати гроші в школу, мама, купи мені нові штани, дай мені на булочку. А я вам водку купив. Let's go! Чуй. А іконно шикуна. Йогіна, 1, 2, 3. Україна. Слава Ісусу Христу, Паша Мерседес. Я Петя Гелінтваген. Що то мені в тіктоці вибивало, що ви журналістам погрожували? Казали, що візьмете палку і порозбиваєте фотоапарати? Зеленському погрожуєте? Це що таке? Це що, Мерседес заднеприводний? І Мерседес – це німецька машина, а ви московський патріархат. Тому перейменуйтесь в Паша Лада Каліна або Паша Жигуль. А ще ви були в партії регіонів. Кажуть, за таке у пеклі вихлопну можуть прочистити. Ще ви казали, що Крим ніколи не був українським. Та за таке взагалі можна каділом по яйцях получити. Справжня фамілія у вас Лебідь? Тому, Паша, не рубай Лебідя, а віддай свій Мерседес на ЗСУ, пакуй валізи і вали в Москву. Будете їхати через Бахмут, там наші хлопці вас заправлять. Настію тубак. Все, паштет. Хайвей ту хел. Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння. Боже, какая красивая девочка! Как вас зовут? Меня зовут Егор. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сардельки та курочки. Все те, що є домашнє, заказуйте. Вже скоро. Картоплен фест. Це знаєш, хто то під вікном ночі навалив музики. Пацики, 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 пацики. Тарабанить музика. О, такого зятя лучше не мати.
Я стараюсь, як губка, впитувати все. Губка! Боб! Губка Боб! Анатолий Почечун, кандидат в мэры города Сумы. На должность иду, чтобы пиздить деньги из бюджета, немножко конкурентов по бизнесу покошмарить. На интересы сумчан, да и на самих сумчан как-то похую. Или похую, как правильно? Щось ваш занадто відверто. А я вообще честный человек. Если пообещал, сделаю. Фишка моя. Добре. Де ви працювали і який у вас досвід? Ну, де я працював? Ну, як всі там. В університеті масові мероприятия організовував. Йдеш в декану, говориш, нужно 1000 гривень. Береш 1000 гривень, йдеш, покупаєш тортов, грама там на 300 гривень, 700 собі оставляєш. Потім з дядькою на заводі працював, там така ж схема, тільки з черметом. Потім побачив в мери вибори. Посмотрел, що делать надо. Понял, що людей наєбувати я вмію, люблю. От я здесь. Що думаєте про інших кандидатів у мери? Піздоболи. Всі? Всі. Ну, крім мене. Ну, я ж чоловік із народу. Якщо мером стану, може люди поймуть, що чиновники – це верхушка айсберга. Хочеш жити добре, за собою сліди і дитину правильно виховуй. А то виросте хуйлом і мером стане.